Слава роду, слава рідним богам, слава Україні! Вітання вам усі, друзі, сородичі, радий вас усіх бачити. Світлі, добрі, благородні, чесні, світлі душеньки наші. Для чого ми збираємося на славлення? Давайте задумаємо. Сьогодні наука – це релігія. Що обмежує більше людську свідомість? Наука чи релігія? Дивне питання? Давайте задумаємося. Що нам розповідають про нашу ведущу, про історію нашого народу, нашу прадавню традицію, віру, знання предків наших. На 98% це те, що зручно в християнській церкві. Це вигадки християнізаторів, котрі під час християнізації Русі знищили 2/3 нашого народу, 2/3 нашого місті сил було спалено, знищили наші писемні пам'ятки і людей, котрі були носіями наших знань і мудрості. Так само, як християнські конкістадори-цивілізатори знищили біля 11 мільйонів індіанців Америки. Чи існують сьогодні наші писемні джерела? Як ви думаєте? Чи існують наші прадавні артефакти пам'яті? Звісно, існують. Однак вони зберігаються у закритих архівах і бібліотеках Ватикану і християнських монастирів. Думаю, що хранителів нашого народу, ви ж розумієте, що є такі люди, котрі не афішують своєї місії збереження наших знань і артефактів. Думаю, що до сих пір у таємних сховках, печерах під Києвом, наприклад, чи в безкінечних підземних лабіринтах інших міст України Русі зберігаються безцінні артефакти нашого народу. Чому їх не показують? А навіщо? Щоб їх знову вкрали, знищили і сказали, що це все вигадки і підробки. Тож нас вже тисячоліттями годують брехнею і вигадками про наше минуле і про наше сьогодення, про реальність, про космос, про землю. Сьогодні більшість людей живе світоглядом, побудованим на концепції християнської церкви. Коли ми говоримо про християнська церква, то розуміємо, що це організація, котра не має нічого спільного з вченням Ісуса Христа, з тими знаннями, котрі ніс Ісус Христос. Навіть якщо подивитися зовнішньо, то хіба вчив Ісус Христос тим обрядам, молитвам і догмам, котрими сьогодні живе християнська церква. Ті догми століттями вбивалися вогнем і мечем у голови людей, виховуючи панічний страх спорити з церквою чи протирічити їй. Тому сьогодні навіть ті, хто рахує себе атеїстами, живуть християнським світоглядом. Атеїсти – це ті, хто вірить в те, що Бога нема, що нема духовного світу, нема тонких енергій. Це, звісно, кумедно, бо точно так само, як вони не бачать Бога і тонких енергій, вони не бачать ні ультрафіолетового світла, ні, скажімо, своїх думок. Однак вони ж не сумнівають своїх існувань. Вони скажуть, що є фізичні наукові прилади, котрі фіксують, скажімо, те саме ультрафіолетове проміння. Однак точно так само існують прилади, котрі фотографують, наприклад, ауру чи душу. Та атеїсти так само, як і християни, свято вірять у те, що цього не існує. А хто у що вірить, те і притягує. Тому вони зіштовхуються, наприклад, лише з аферистами, а не зі справжніми екстрасенсами. Хоча насправді екстрасенсорика – це є природне, звичайне і нічого надприродного в екстрасенсориці немає. Кожній людині природно читати думки інших людей, бачити ауру, відчувати тонкі енергії та інше. Однак внаслідок багатьох причин багато з тих функцій є виключеними, обрізаними у людей, як у незрячих, вимкнена функція зору внаслідок тих чи інших захворювань. І одна з головних причин цього є християнська концепція обрізаного світосприйняття, ментальні обмеження, догми, котрі розповсюджуються і на науковців, в тому числі. В результаті сучасна наука – це теж здебільшого релігія. Ми віримо у електрони, хоча ніколи їх не бачили. Віримо у теорію відносності Ейнштейна, хоча обидва постулати цієї теорії були спростовані відразу кількома вченими ще за життя самого Ейнштейна. У школі нас вчать теорії Дарвіна, котрої він ніколи не висував, бо його книга «Походження видів» закінчується словами «І таке різноманіття біологічних видів ще раз доказує божественне походження життя». А нам розповідають про походження людей. Ну ні, звісно, подивитися на нашу Верховну Раду, куди втікли командою, то там побачимо тих, хто походить від жаби, і від шакалів, від зайця, хоч і шоколадом обмазався, і від рептилій, від глистів та падальників, а не тільки від мав. Правді, подивишся навколо і бачиш, що кожен від своєї тварини пішов. Хтось від лева чи вовка благородного, хтось від білочки, хтось від стерв'ятників. Та це
лише показує еволюцію духу, еволюцію душі, а не фізичних походжень людини. Так, душа еволюціонує від малого до більшого. З непроявленого духу в камінь, а потім в рослини, після чого в тварин, а вже пізніше в людське тіло. І в тілі людини проходять різні щаблі еволюції. Тому і суспільство традиційно складається з різних форм, каст, кожній з яких притаманні свої властивості, свій смак життя, своє покликання. І тому кожен має виконувати своє покликання, і у цьому секрет щастя і гармонійного суспільства. Тому глупо у Верховну Раду вибирати людей, парних, віси, господарів чи шутерів, бо і вони будуть нещасними, і народ отримає зовсім те, що це. Це наука. Про це пишу у своїх книгах. Відаючи це, відаємо, як своїм життям керувати, як суспільством управляти. Та зараз нашим народом керують ворожі сили. А любе управління починається з ідеології, з інформації, з ідей, з думок. Багато людей вірять, що все людство походить від Адама і Єви. Хоча беззаперечними науковими фактами є генетична різниця між расами і народами. Висновки генетиків про різне походження рас, народів і реально. Та що там генетика? До 1700 року у нас діяло наше слов'янське літочислення, згідно якого сьогодні 7532 рік. А згідно іудейського літочислення сьогодні 5783. А у нас існували ще більш древні літочислення, згідно яких зараз на десятки, сотні тисяч років більше. Ну, зрештою, навіть розкопки підпілля відкривають для нас нашу прадавню цивілізацію, котрій щонайменше 10-12 тисяч років. Тобто тоді, коли у нас вже тисячі років існувала цивілізація Адама і Єви, ще навіть не існувало. Це, до речі, підтверджується тією ж Біблією. У книзі «Буття», якої написано: «І пішли сини Адама і Єви у сусідні народи, і брали собі там жінок, бо побачили, що красиві вони є». Тобто сама Біблія підтверджує, що тоді, коли були тільки Адам і Єва, і їхні сини, навколо була розвинена цивілізація, народи. Тож і знання у цієї цивілізації теж були неймовірні навіть для сучасної науки. Навіть доступні сьогодні ведичні джерела описують літаючі тарілки, вімани, геном людини, штучне запліднення, генну інженерію і, наприклад, десятки видів ядерної зброї. Розповідають, як в 19 столітті у Індії якийсь простий індус прочитав ведичні писання Вімана Шастра, зібрав літаючу тарілку віману і підняв її у повітря. А на запитання англійських цивілізованих колонізаторів, як це він зробив, відповів: читайте віди, там все є. А ведичне знання в Індію приніс разом з нашими предками наш Спас Рама, прихід і відхід якого індуси відзначають кожного року. І вони, індуси, знають, звідки прийшов і куди повернувся зі своїм народом Спас Рама. А ми пам'ятаємо про наших спасів і про наші прадавні знання. Ми слухаємо якусь маячню про нібито криваві жертвоприношення, сексуальні оргії і віримо чи не віримо? Слухаємо своє серце. Слухаємо і відчуваємо, що це все противне нашій душі. Мерзотні навіть подумати. А значить, того не було в нашому народі, бо тоді хто жив? Ми і жили. В минулих наших життях. В минулому родів наших ми і жили. А оті усі збочення хитрої ментальності були? Звісно, були. Ось тільки не в нашому народі, а у тих самих. Почитайте Біблію, і ви там знайдете і криваве жертвоприношення, там прямо набір інструкцій, яку тварину за який поступок слід зарізати для Бога. А є навіть людські криваві жертви, коли Бог сам попросив батька свого сина принести у жертву, і тільки в останній момент, яке милосердя, змилостивився і замінив дитину на тварину. Почитайте Біблію і знайдете там, як брат з братом спав, а дочка під брата і під батька народжувала. Тож, як то говориться, на злодієві шапка горить. І тому ту маячню почали пришивати до нас, аби нашу культуру, звичай, віру знецінити і потім знищити. Та прийшов час зрозуміти це і пригадати свою культуру, звичай, свою віру. Пора пригадати, бо наші прадавні знання навіть для сучасної науки це недосяжно висотно вже не поки що. Християнська світоглядна концепція сліпої віри у догми і обмеження – це як ясельна група дитячого садочку у порівнянні з живою вірою, відчуттям, знанням духовним, основними знанням, розумінням механізмів життя і світової, котрі для сучасної людини як недосяжна вища математика у порівнянні зі сліпою вірою у догми.
Тож беріть і вивчайте наше рідне, беріть мої книги, опановуйте нашу прадавню науку любомудрія, мистецтво кохання, відкривайте для себе духовний світ любові та мудрості. І творимо разом світ любові, добра і справедливості, честі і благородства. Так є, так буде. Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, усі слава. Тож, як і тисячі років тому, кличе світло рода Всевишнього, жива матінка прийди, силою свою благослови, силою свою наділи, силою своєю силою, слава живі матінці, слава. Жива матінка, силою твою наповняємося, святістю твоєю благословляємося, і повсякчас славимо тебе ми, тож прийди, і будь з нами на добро і щастя, роду земного. Слава живі матінці, слава, слава живі. Тож во славу народу нашого, во славу землі нашої рідної, во славу предків наших, народу нашого. Сміливі діти, будьте з богами воєдино, і вони будуть посеред вас, і перемогу дадуть вам. Слава роду, слава рідна, слава. Ті, хто пришвидно жертвами долучився до світлого обряду нашого, то хай ваші грошики тисячікрат примножені повертаються до вас грішми ногами, радістю і любов'ю, вдачею везінням, благополуччями, ряснотою благополуччя у всіх ерах вашого. Хай буде так, слава! Слава рідним богам, слава роду Всевишнього.